У запалі передвиборчих перегонів кандидатка у президенти Юлія Тимошенко пообіцяла запровадити обов'язкове медичне страхування за рахунок коштів роботодавців з одночасним зменшенням удвічі податкового навантаження на них. Чим викликала, м'яко кажучи, подив у виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун. Та назвала це популістським міфом і страховою фантазією, що стане непідйомним тягарем для бізнесу та стимулом іти ще глибше в тінь. Уляна Супрун стверджує, що безкоштовного страхування не існує і є модель, коли за нього платять як роботодавці, так і самі працівники. Як приклад навела Німеччину. Ось як це працює. Один за всіх і всі за одного. Медичне страхування громадян у Німеччині побудоване на принципах соціальної солідарності. Один за всіх і всі за одного. Зародилася така система ще за часів канцлера Бісмарка наприкінці 19 століття. Розрахунок був простий. Працевлаштовані громадяни платять внески у касу медичного страхування, яка фінансує лікування всіх співгромадян. Зокрема, й тих, які самі не можуть платити внески – дітей, пенсіонерів та безробітних. Це і є принцип соціальної солідарності. Медична страховка коштує в Німеччині приблизно 15% від заробітку. Працівник і роботодавець сплачують ці внески навпіл. Гроші надходять у спеціальний державний фонд, який далі розподіляє їх за медичними страховими компаніями, відповідно до кількості застрахованих у них громадян, а також до обсягу послуг. Нині в Німеччині налічується загалом 110 компаній медичного страхування. Державна і приватна страховка. 90% німців застраховані у державних страхових компаніях, лише 10% – у приватних. Обов'язкове страхування охоплює найнеобхідніші медичні послуги – амбулаторне і стаціонарне лікування, необхідні хірургічні операції, деякі стоматологічні послуги. Натомість перелік послуг приватних страхових компаній варіюється в залежності від індивідуальних побажань і умов договору і може включати в себе, наприклад, альтернативну медицину, протезування зубів або лікування на курорті. Однак приватну страховку можуть дозволити собі лише німці з високою зарплатою. Право обирати між приватною та державною лікарняною касою нині мають лише ті, хто заробляє брутто понад 60 тисяч євро на рік або понад 5 тисяч євро на місяць. Вартість приватної страховки не залежить від заробітку, а вираховується залежно від віку, статі, стану здоров'я клієнта та обсягу послуг, які він хоче отримувати. Трохи статистики. У Німеччині 99% громадян мають медичне страхування. Більшість пацієнтів навіть не замислюються і не знають, скільки коштує та чи інша медична послуга. Просто простягаєш картку страхування на стійці реєстрації і все. Лікарі отримують свої гонорари не від пацієнтів, а від медичних страхових компаній. 80 тисяч євро – середня річна зарплата лікаря у ФРН брутто. Розмір гонорарів недовільний, його встановлює Асоціація лікарів і лікарняних кас. Загалом жителі Німеччини довіряють медичній системі країни. За статистикою, 86% респондентів задоволені послугами, які надає їхня медична страховка. Вона дає їм право ходити до будь-якого лікаря і скільки завгодно. Відповідно, німці частіше за інших європейців звертаються до лікарів в середньому 17 разів на рік. І беруть лікарняні у середньому 12 днів у році. А чому б і ні? Адже за все заплачено. Правда, платниками страхових внесків.